Їм надають тимчасові помешкання, в Ірпені їм надають гуманітарну допомогу. Ну і ми перебуваємо тут, просто зараз на фоні потрощені, зруйновані будівлі, а поряд їздять машини, ми бачимо, що відбувається вивіз сміття, заїжджають ще продовольчі автомобілі, ми бачимо, завозять продукти, ходять люди, гуляють діти. Так, життя триває. Місто живе тим життям, яке було до 24 лютого. А от після нього тисячі українців стали вже двічі переселенцями. У 2014-му вони були змушені покинути свій рідний Донбас, а у 22-му вони тікали з інших міст України, які за 8 років стали для них новим домом. Переповнений людьми вокзал останнє, що бачили тисячі наших співвітчизників у рідних містах. Наша колега Катерина Павлова також з власного досвіду знає, як воно починати життя з нуля у новому місті. Її історію дивіться далі.